Добрий день, шановні друзі. Сьогодні будемо зніматися шикарний костюм. Дуже вже гарний. Ближче підійдемо, побачимо, як він називається. Тут бачимо гарну каплицю. Ну, дуже гарний костел. Він знаходиться на алеї Солідарності. Алея Солідарності. Я так рахую, що він був частково або повністю зруйнований, бо цегла, наче, не дуже стара. Костьол парафії Святого Войцеха. Ну, дуже гарний костьол. Попробую його вам показати, бо настільки він великий, нема куди відійти. Ну, щось таке. Пробуємо його обійти зі всіх сторін. Краса неймовірна.
так з обратної з тильної сторони. Він не менш привабливий, ніж і спереді. А якраз в мене тут все влізло, щоб показати. Тут ще якісь прилягаючі будинки. Дом погрібовий, похоронне бюро по-нашому. А так з тильної сторони він виглядає. Бачимо, частково ведуться реставраційні роботи. Кусочок тут невеликий взялись реставрувати. Тут добре видно, що ведуться реставрація. Підемо вздовж так. Тут бачу більше вже старого кирпича. З цієї сторони, мабуть, не був так зруйнований. Тут же значно кирпич молодший, він світлішого кольору. Тут видно, що значно старіше. Тут можна побачити, що це історична будівля, охороняється законом забиток. По-польському. На цьому буду з вами прощатися. До скорих зустрічей. Вас прошу підписуватися на мій канал. Буде ще багато цікавого про Варшаву, про її історію, про її замки, костьоли, парки і все таке інше. До побачення. Тут можна прочитати, що в 2002 році було 75 років цієї парафії. На цьому я буду з вами прощатись. Вас прошу підписуватись на мій канал. Ще буде багато цікавого про Варшаву, про її історії, про її замки, костьоли, парки і все таке інше. До побачення!